більшості чиновників, бюрократів, примарників, фіксуючи попередньо це все на відео, фіксуючи засобами технічними телефонами і зобов'язуючи і судову систему, і правоохоронну систему, і прокуратуру включатися в розслідування фактів таких злочинів чи правопорушень. Цей закон саме це передбачав робити, і президент чи адміністрація президента спрямували сьогодні до парламенту рішення щодо готування такого закону. Не секрет, що правоохоронна система є нереформованою і є корупційною наскрізь. Мало того, сьогодні недостатньо тільки повідомити про злочин. Часто такі речі навіть вносяться в ЄРДР, а навіть якщо і вносяться в ЄРДР, то розслідування відповідних злочинних кримінальних правопорушень не здійснюється. І сьогодні був шанс громадянам України дати можливість, інструмент, маючи такий закон, стати на боротьбу з корупцією поряд з правоохоронною системою, до якої в них немає абсолютно ніякої довіри. Але цей шанс сьогодні був втрачений. Максимально позитивно, що парламент сьогодні зробив цей правильний законопроект на повторне друге читання в комітет. Але я хочу ще раз наголосити на важливості саме такого закону, тому що правоохоронна система і судова система, судячи по всьому, не будуть швидко змінені, тому що немає на це політичної волі. А дати право людям відстоювати свою гідність, відстоювати, боротися з корупцією, давав саме цей закон. Я сподіваюся, що через 30 днів, так як це передбачено регламентом, ми повернемося до розгляду цього закону. Я переконаний, що ми постараємося зробити все можливе, щоб цей закон був ухвалений і переконати тих експертів і фахівців адміністрації президента не ветувати його, а дати шанс реально розпочати боротьбу з корупцією хоча б на середньому і низькому рівні, і ту корупцію, з якою зіткаються сотні тисяч мільйонів наших українців.